організаціями, це є за будь-якими міжнародними законами та документами спонсорством тероризму. Тобто цей підрозділ викрив, що українська влада, посадовці українці спонсорують тероризм, про котрий вони кричать на кожному куточку світу, при кожній дипломатичній місії. Цих людей одразу, там була ціла облога, якась блокада їхньої військової частини, їх затримали всіх, при затриманні, при арешті їх всіх побили дуже жорстоко, і ці люди вже, здається, більше ніж 2 роки знаходяться за ґратами, вони вже отримали якісь вироки. Головний військовий прокурор використовував заборонену технологію по всьому світу, тобто він використовував до суду ще, маніпулював, як це називається, свідомістю громадськості, використовуючи засоби масової інформації, що ця практика заборонена. Саме якби прокурор американський пішов на телебачення і почав розказувати про когось до того, як він подався в суд, цей кейс було б скасовано. Це є порушенням, і вже далі розглядати цю справу не можна. Ну, в Україні, як я розумію, можливо все, якщо в тебе є владні повноваження. Давайте подивимося це відео, бо я намагаюся перемежати виступи з відео, щоб ви не дуже втомлялися. І... Ви для себе знімаєте, ви не будете ніде викладати? Ну, вона пояснила. Це не стрім. Ну, дивіться, людей можна знімати. Дивіться, шановна. Ми з самого початку, ми вирішили, проголосували, що людей можна знімати лише і виключно з їх дозволу на цьому конгресі. Давайте, якщо у когось є проблеми з цим, ви повинні будете витерти цей файл. Він великої там історичної значимості не має. Я запрошую зараз передивитися звернення бійців Торнадо до першого національного українського конгресу. Я дякую вам. Громче. От российского оккупанта. На протяжении всей нашей службы неоднократно рыжья власть пыталась нас затянуть в свои кровавые схемы. Но мы, бойцы Торнадо, остались верны присяге и народу Украины. Мы не запятнали свою честь и совесть деньгами, всякими наградами и всякими местами подколов. Мы остались просто верными сынами Украины. Мы первые, кто выследили схемы барыжьей власти. Мы первые, кто показали все то, что происходит на нуле и на первой линии, что нельзя назвать войной. Мы первые показали, кому выгодна война. Мы показали, как власть Украины на сегодняшний день зарабатывает деньги на крови бойцов. Мы знали, с чем мы столкнемся. И мы знали, что эта власть нас не пожалеет. И что включится система, которая нас будет уничтожать. Но мы не ожидали, что наш народ останется в стороне, когда система начнет оживать. И нам очень обидно, что большая часть Украины не увидела истины в наших поступках. И мы хотим попросить одного, у вас всех, спасите Украину. Спасите Украину от внешнего и от внутреннего врага. Потому что этот враг беспощаден и ненасытен. И он убьет нашу землю на часть. Мы же в свою очередь верим в свою истину. И мы уверены в том, что когда Украина станет свободной и демократической, мы обретем свою истинную свободу. И в свою очередь мы просим вас еще раз
Спасіть її нас. Спасіть Україну. Спасіть, тоді ви спасете Україну, ви спасете нашу істину. І значить, наші жертви і наші страдання були не зря. Да буде з нами Бог, да буде з нами істина. Слава Україні! Слава Україні!